Доброго дня. Є така думка, що традиції існують для того, щоб їх порушувати. І ми вирішили порушити одну традицію і розпочати нашу подію рівно в тій годині, яка зазначена на афіші, а не чекати ще 15 хвилин. Ну, це був жарт. А якщо серйозно, то ми дуже раді вас вітати у домі Франка, у Львівському національному літературно-меморіальному музеї Івана Франка. І сьогодні маємо таку особливу нагоду поспілкуватися про Грицька Чубая. Як виявилося, нагоду достатньо рідкісну, бо йдеться про науковий формат. І великою приємністю є для мене те, що тиждень тому була захищена, напевно, перша на нашій планеті така повноцінна, повнометражна кандидатська дисертація про цю постать. І авторкою цієї дисертації є особа, яка сидить від мене ліворуч в чорних окулярах. Називається вона Оксана Загороднюк. Оксана є випускницею кафедри теорії літератури та порівняльного літературознавства нашого Львівського університету імені Івана Франка. Трошки раніше вона закінчила аспірантуру, а трошки пізніше зафіналізувала свій дисертаційний проект. Мала змогу виступати у 2015 році в Інституті українознавства імені Івана Крипікевича з такими проміжними результатами свого дослідження. Тодішній семінар називався «Львів Чубая між Сходом і Заходом». І я пригадую, що це була дуже цікава розмова, зокрема про тему простору. Так, не тільки простору Львова, того міста, яке є містом Грицька Чубая, і біографічно, і текстувально, внутрішньо-текстувально, але також простору меншого, простору, де творить поет, де він живе, де він реалізовується, як він мислить цей простір у своїй поезії. Наш сьогоднішній семінар є таким плодом співпраці двох інституцій, не тільки Дому Франка, в якому ми зараз перебуваємо, а власне вже згаданого Інституту українознавства імені Крипікевича. Свого часу ці семінари, які відбувалися раніше на Козельницькій 4, тепер відбуваються тут. І ми дуже раді, що у Львові, і не тільки у Львові, є люди, які справді роблять цікаві дослідження, і завжди тішимося нагоді їх запросити, і дякуємо, що вони відгукуються на, власне, такий формат. Захист Оксани, тут не написано, відбувся 29 травня, так, це було, якщо я не помиляюся, тиждень тому. Тиждень часу ми дали Оксані для того, щоб вона могла успішно оформити свої документи після захисні. А тепер, власне, попросили про таку більш публічну бесіду. Особисто для мене ця робота, ця дисертація була таким справді особливим досвідом не тільки стосовно пізнання постаті Грицька Чубая через якісь такі методологічні шляхи Оксани, які вона обрала, але загалом до якоїсь ревізії чи, можливо, поглибленого розуміння загалом сутності поезії, сутності того, що ми називаємо творчістю. Так? І питання, яке винесене у заголовок нашої сьогоднішньої події, навіщо поети, ця гайдегерівська формула, вона стосується далеко не тільки Грицька Чубая, напевно, кожного з нас. Напевно, кожен з нас в різні суспільно-культурні періоди ставить заново собі це питання. Так, особливо тепер, коли маємо такий стрімкий розвиток техніки, маємо стрімкий розвиток цього бізнесу, зокрема у Львові і в Україні, маємо дуже стрімкий розвиток IT-технологій. Напевно, це питання може звучати знову і знову по-іншому. Навіщо нам поети? Навіщо нам такі поети, як Грицько Чубай? Що вони можуть нам дати? Виявляється, кожне нове покоління потребує відповіді на це питання. І от сьогодні ми спробуємо порефлексувати на цю тему. І скажу тільки, як офіційно звучить тема дослідження Оксани. Мовчання як вираження онтологічного стану особистості. Українська поезія другої половини ХХ століття. Хоча, звичайно, головним, власне, на 90% об'єктом аналізу є, власне, творчість Грицька Чубая. Я хочу оголосити про формат нашої сьогоднішньої бесіди. Отже, зараз я передам слово Оксані, яка матиме такий невеликий монолог про те, навіщо є поети і якою може бути, могла би бути, є відповідь Грицька Чубая на це питання. Потім матиму кілька запитань від свого імені і відтак запрошу всіх до
дискусії, до коментування, до такого, власне, спілкування в живому форматі. Отже, Оксано, прошу, будь ласка, твоя розповідь. Дуже дякую за можливість, насправді, говорити про такої вельмишановної публікою. Тут дуже зібралися особливі люди, з тих, кого я знаю, кого не знаю, і насправді це дуже гарна нагода. І вдячна сам перед Данилом, що завжди ініціює такі події, десь запрошує. А перш ніж перейти до своєї доповіді, якщо з вашого дозволу, я скажу такий про свій особистий досвід з Грицьком Чубаєм, поки що про нього, напевно, знає Тарас Володимирович, мій науковий керівник, що коли мені було 14 років, так, такий дуже вік цікавий. І ми тоді, моя сім'я, прожили рік за кордоном в Канаді. Ми жили в самій такій середині Канади, де насправді нічого не відбувається ніколи, тому що це Саскатун, це просто такий, ну, як всередині нічого. І тоді це ще був 2004 рік, тобто інтернет також був десь там в тата на роботі, але тільки, ну, повільний і відповідно. А коли ми туди вирушали, ми вирішили, ну, що треба купити якусь українську музику, бо не дай Бог діти забудуть українську мову, там всякі такі речі. І тоді ми купили три музичні альбоми, і один з них був «Плач Єремії». І я його купила сама, я не мала поняття, що я купую. Насправді це було просто випадково. От я знаю «Плач», я знаю, що є такі, так, «Плач Єремії», там пісня «Вона», та все це. Я купила цей альбом «Світло і сповідь». І я його слухала фактично з одним з трьох альбомів цілий рік підряд. І потім повернулася в Україну, вже вступила на філологічний факультет. І коли ми почали говорити з Тарасом Володимировичем про тему дисертації, і він мені приніс тоді, от це з видавництва «Кальварії», так, говорити, мовчати, говорити знову, і просто сказав, от є такий поет, можливо, ну, це би також було тобі цікаво досліджувати. І коли я почала його читати, я зрозуміла, що тут є текст, який я знаю на пам'ять, який я ніколи не задумувалася. Ну, бо в 14 років тебе не так цікавить, хто там щось написав, ти просто собі слухаєш, бо воно тебе десь зачіпає. І тоді, так, це було, ну, мені здається, що це в цьому є щось таке містичне, коли мені довелося працювати з тими текстами, які я вже в певній мірі знала, але треба було шукати. Я довший час навіть боялася насправді їх аналізувати, тому що мені здавалося, що все, що я зроблю, зіпсує їх. І тобто, якщо я їх почну розбирати, то це буде навіть якась така неповага. Ну, але нарешті не пройшло 5 років, я написала цю роботу. Чи результати варті були тих зусиль, чи ні, це десь, напевно, судити вам. І почати свою доповідь я хотіла би з поезії, яка називається «Притча про автопортрет», тому що мені здається, що вона така метапоетична, вона підказує, як нам слід читати, можливо, поезію, на мою думку. От, «Притча про автопортрет». Ви правду кажете, що Богомаз'я є і грішник, але ж ви всі чолом їдете в паркет, в своїх провинах каючись поспішно, і молитесь на мій автопортрет. На ньому барвом вільно й розкуто. Ах, люди, ви вже вибачте мені, що я, себе запрагши осягнути, свій лик святим возрік на полотні. Пробачте вже, бо я оце уперше, не вірячи ні вам, ні дзеркалам, глуху стіну буденності продерши, розкидавши невіру, наче хлам, прийшов до свята свого откровення і гострив думки для поруху на зло, і чув, святилась кров моя у венах, і чув, як німб освячує чоло. Пробачте вже, й молітеся на мене, а я піду і знову суєті, собі і вам шукати откровення, щоби повідати, що ви усі святі. Мені здається, що такий відправний, насправді, ну, образ в цій поезії, так, перше, що я думала, коли я читала, про те, що в середньовіччі митці, так, які малювали ікони, які ми зараз приймаємо як лики святих, насправді, звичайно, зображали знайомі обличчя, насамперед, чи своїх близьких, і також час від часу ми завжди знаємо, що нам на багатьох зображеннях, так, можна знайти і автопортрет. От, і в цьому є дуже, дуже, мені здається, цікава такий розгляд, роль поезії, що побачити себе святим. І в цьому, звичайно, немає нічого святотатського, що в цьому є оця пошук, цей пошук істинного себе. І такими окружними шляхами, можливо, я до цього приходила, так, коли мені на захисті казали, що, можливо, не треба таких філософських призм, але я нещодавно була сильно вражена під впливом, коли я прочитала Юнга, і там було таке поняття про самість, і він говорив, що самість – це Божий образ, тобто, що
ніби в уяві нас, в уяві людей, в свідомості людей, ніби цей образ повноти, який ми проєктуємо на Божий образ, відповідно, людина покликана десь осягнутися у самість, вона до неї приходить через інтеграцію своїх розрізнених частин. І мені воно здалося в контексті цієї поезії важливим про це пізнання себе. І поет, який бачить себе святим, бачить можливість цієї святості і пропонує людям також показати їм їхню святість, незважаючи на їхні обвинувачення чи якісь такі речі, тому що його завдання, власне, показати цю святість. От. І я хотіла почати з цього, я хотіла би говорити про дві поеми сьогодні. Перша поема – це «Світло і сповідь». Мені здається, що це така неймовірно витончена поема просто своєю конструкцією навіть. Це, вона складається з 13 частин, в таких коротких фрагментів, яких нічого не можна ні додати, ні забрати. Кожне слово десь таку творить досконалість. І потім я хотіла б говорити пізніше вже про відшукування причетного, звичайно, також, мені здається, якась така, можна розглядати або цей текст кульмінації творчості, або говорити, почати говорити знову, ну, все ж таки, напевне, творчість не мусить мати однієї кульмінації, от. Але, от, і почавши з «Світло і сповіді», я собі тут її закладала, так воно складається з цих 13 частин. Мені здається, що це є образ такого повноти, так ми проходимо до початку, 13-й місяць заодно є і першим місяцем, і в ній присутні насправді ці чотири пори року, хоча не в такому раціональному порядку, але в такому підсвідомому порядку. І ми починаємо з, коли в своїй роботі розділ, який присвячений, підрозділ, який присвячений «Світло і сповіді», я починала з цитати Мамардашвілі про необхідність, я не пам'ятаю її зараз дослівно, але про те, що ми повинні пізнати темряву, щоб потім пізнати світло. Бо поки ми існуємо в напівсутінках, а ми ніколи ніби не будемо мати цього досвіду повного пізнання, бо нам здається, що ми знаємо відповідь, якусь таку, ми знаємо істину. І тільки от. І, ну і також інші призми, через які я дивилася на цей текст, це десь я і згадувала містиків, так, є такий твір містика Йоанна від Христа, який називається «Темна ніч душі», який, власне, розповідає про, ну, з християнської позиції, про необхідність досвіду темряви для зростання, для того, щоб для святості, повної святості душі. І мені здається, що також я згадувала трошки в іншому контексті ісохазм, мені здається, що ці речі важливі, хоча б от навіть в образі, ну, а це пізніше, це коли ми дійдемо до Мадон. А твір починається з дерев'яної зозулі у старому годиннику і з того моменту, що прийшов час усамітнення. І от мені здається, що це навіть апеляція до еклезіаста, час так, збирати каміння, час розкидати, і час самотності, як щось необхідне навіть. А немає якоїсь такої ніби причини, чи якоїсь зради, чи щось. От прийшов цей час усамітнення. І ми тут маємо дуже, мені здається, гарний образ. Ти от криниці вертатимеш із порожніми відрами, коли криниця як джерело, як ніби не дає, ти не можеш в неї набрати води, тому що ти, як це ти ліричне, не здатна ніби прийняти ту воду. Тому, і відповідно далі ми маємо образ темряви, ми маємо образ снігу. Коли я запитаю тебе у темряві про те, коли випадає сніг, і, тобто, очікування на зиму, в іншій поезії є образ зими як необхідність, щоб все оновити, там, де двоє несамовито. Зараз я її не заклала. Знала, що я собі позазначаю багато, але ті, які виникнуть, так як і коли сніг може принести оце оновлення. Це відчуття нової таїни між закоханими. І тут, коли він запитує її у темряві, коли випадає сніг. І є відхід, цей образ відходу, відходить світло, відходить ти, яка вона, так? У тебе втікаюча тінь. І потім трошки пізніше ми маємо, що вода також ніби відходить разом з нею. Відходить і, ну, якщо також око зі шматочком місяця. Тобто цей потрійний відхід. Відходить вода, відходить вона і відходить світло. І мені дуже подобався також цей образ дзеркала, коли
який пронизує творчість Чубая. Коли тут ми маємо, ти не маєш довкола свічальника жодного, де б не мала себе чужої. Дзеркало як цей образ самопізнання, спадчення себе. А в інших текстах ми маємо, напевне, мій улюблений момент, це коли, все вже з пізніх віршів, мені здається, коли поет говорить, що хтось там ходить в мене в голові з музичними пальцями. І він намагається побачити цього когось в себе, і він це, звичайно, можна зробити тільки через ніби як через інших, так, в очах інших. І також оця трагедія, що він відчуває, що він без піаніно в голові, якби не може виразити цю невимовну музику, яка десь ходить у нього. І тут також це необхідність себе побачити правдивою. І звичайно, вода як чистота, як очищення і брак цієї води. До речі, швидше, напевне, ми маємо брак води з одного боку і важка роса з іншого боку, коли аж розчахнеться дерево від важкої роси. Роса, як, мабуть, я так припускала, як символ якогось такого, можливо, благословення на якісь заскладні речі, тобто дерево, яке не витримує. Роса символізує ніби плодючість, благословення, і тут дерево, яке не витримує цього надмірного десь благословення. Потім, відповідно, вода відходить, і тутешня вода доганяє тебе руслом. І мені дуже подобався цей образ місяця, образ оконя із шматочком місяця, саме через те, що цей образ повторюється в такій дитячій поезії. І мені здається, що це дуже зворушливо, що Грицько Чубай також хотів дітям розказати про цього оконя з шматочком місяця, який вночі освітлює дорогу воді. І тут, мені здається, тут починається такі дві паралельних мандрівки, коли вона відходить і мандрує, і він також починає свою мандрівку. І поезія, звичайно, присвячена Галині Чубай, і вона має, мені здається, такий особистий аспект. Але також можна його розглядати для нас, читачів, як мандрівку в Юнга є цей термін аніма, так, душі поета, душі, яка приносить рух в його, ніби такої жіночої частки, яка приносить рух в душу і творчість. І мені здається, що це можна також так розглядати, як така мандрівка його душі, мандрівка до самого себе. І мандрівка для нього, що цікаво, мандрівка йде на глибину, тому що пізніше він звертається до цих мурашиних порожніх церковиць, до найчастішої сповіді. І її мандрівка, кульмінація її мандрівки – це на високій горі, звідки сонце видно опівночі. Оце найтемніше місце і разом з тим найсвітліше. Це світло опівночі. Мені здається, що це, власне, є це, про що говорив і Мамардашвілі. Так, коли ти приходиш в повну темряву, щоб прозріти десь. Але це вже я трохи забігаю наперед з самої мандрівки. Тут є ще таких багато цікавих образів, через які він йде. Мені дуже подобається образ лісу з трьох дерев. Мені здається, також що це для Грицька, щоб я такий повторюваний образ, бо є спогад з дитинства, якому він розповідає, що він думав, що на лінійці зображений ліс. І є цей, мені здається, цікаве це питання, чи троє дерев – це вже ліс, а стільки є багато, скільки достатньо, щоб заблукати. Також я просто це не можу не згадати. В Тараса Прохаська є такий така нарис, такий короткий текст, який мене завжди вражає про готовність до лісу, про те, що діти десь, напевне, під впливом оповідей про УПА, так собі думали, що треба завжди бути готовим до лісу, бо ліс це коли ніби втікати, коли якась небезпека. При тому, що їм ніхто свідомо не казав, що ви маєте до цього бути готові. Ліс – це якийсь такий, це не сад, це не парк, це не впорядкована територія, це територія хаосу з одного боку. З іншого боку, ми маємо в цьому самому 9-му вірші цей образ, коли він є слід цього всього, що відходить, що вона відходить. Потім ми також маємо образ Мадонни годин. Мені здається, що я не маю ніяких доказів, але коли я відвідувала якось почаїв, мені завжди думалося там, в тому місці, просто про тих Мадон, в тому стилі зображення, все-таки якийсь такий
Ну, можливо, там немає ніякої зв'язку, але мені воно асоціювалося. І тут, коли я ліричний, не поета, говорить, побіжу по ньому по сліду з рушницею. Так, я згадувала в своєму анонсі про Гайдегера. Гайдегер багато говорить про слід богів, що відходить, і про поета, який ніби власне іде в слід, вказує на цей слід. І коли отут це така агресія, побіжу по сліду з рушницею, тобто що ти будеш стріляти потім, так то ті речі. І оцей зворотнє перетворення, коли діти беруть палиці, вона перетворюється на рушницю. А тут ти навпаки, ти йдеш в дитинство, і рушниця перетворюється на палицю. Та доросла агресія стає грою, стає дитячою. І ми маємо тут, звичайно, образ життя, жито, а серед жита новорічна ялинка, як такий образ якогось початку цього дитинства. Зупинки часу. Про те, що годинник солом'яний, вітер стрілки поломив, і це 10-й текст. І тут ми маємо якийсь цей момент прощення, коли вітер зім'яту траву виправляє, трава виправляється, все пробачає. Трава також, мені дуже подобається цей вірш Чубая, інший вірш про траву, коли трава є для того, щоб показати людям, що вони теж повинні постійно рости. І ця трава як така м'яка сила, м'яка могутність, яка. І тут ми маємо цей образ дзвони в морошиних порожніх церковцях до найчастішої сповіді. Оці морошині церковці на глибині майже такі якісь такої абсолютної таємності і тиші. І відразу дзеркально, а ти на високій горі, звідки сонце видно опівночі, оглядаєш себе у тоненькій крижині. І це самопізнання таке подвійне, коли вона зустрічає себе і він зустрічає себе в цій сповіді. І тоді вони можуть, звичайно, повернутися раніше голосу, повернутися в цій правдивій тиші. І увійди до хати мовчки, так закінчується цей текст. Це про світлої сповіді, ще якщо можна, я перейшла також до відшукування. Воно швидше, насправді. Та я привикла до обмеження часу. Насправді це дуже гарно, що тут у нас трохи більше часу, бо це моя була вічна проблема. Відшукування причетного. Відшукування причетного я аналізувала також через призму навіть такого порівняння з безплідною землею Еліота. Можливо, я не буду багато про неї згадувати, але просто чому я так робила. Звичайно, є вже інших дослідників, були серед них Андрухович згадував про якийсь такий вплив, чи зв'язок, чи якісь інші речі. Мені просто здавалося, що контекстуально, навіть якщо підходити до питання жанру, та поема, наприклад, коли я навіть писала анотації, я не знала, як досить добре перекласти англійською слово поема, тому що поем це вже вірш, так, і немає цього акценту на розмір, що це є більший текст, що це є. Якщо сказати, що це епічна поема, вона, звичайно, також не зовсім точно, тому що епічна поема – це якісь інші речі. Тому мені здавалося, що навіть так, з такої жанрової точки зору – це філософська поема, поема як пошук чогось, якоїсь істини, вони співвідносяться, ці тексти. Я починала, і я також хотіла показати цей текст, особливо в певний період це мені було дуже важливо, як через призму міфу в плані, що як основи людського мислення, що ми мислимо історіями і теж міфами. Звичайно, завершення поеми підказує нам цей християнський сюжет, міф про воскресіння, тому мій цей підрозділ так і називався «Смерть і воскресіння». Я говорила там про речі, про зупинку часу, коли на самому початку поет нас виводить ніби за межі звичайного часу, якийсь такий сакральний час. В ритуальний час, коли багато з образів цієї поеми мають таке ритуальне значення, коли повторення звинувачень, коли виходить душа, двійник і душа, і вони один одному повторюють звинувачення. Сказати? Тут також є повторення, до речі, того мотиву, браку струмка не було, а довкола не було жодної річки, жодного моря чи озера, чи струмка не було довкола. Лише безпорадна уява оточила себе, тобто неможливості себе побачити.
Я розглядала образ квітки також як або як образ аніма, або як образ жіночий просто. І власне персонаж цієї поеми, як який не може, який перебуває в такому розламі, який не може налагодити зв'язок з цим своїм двійником, ніби з якимось з внутрішнім я, і який не може налагодити також, який є ворожим із цією квіткою, з цим жіночим образом, і для неї, для жіночого образу, також є постає ніби такий вибір або піти і розминутися зі всім, або лишитися і бути причетним до цього, до самогубства, до цього цієї самовтрати, про яку розповідає власне поема. От і ще такі, що б я хотіла напевне сказати про тобто поема зосереджується навколо людей. Спочатку це я, яке шукає протягом інших творів, чи поя шукає власне оцей пошук свого я на противагу ми, яке завжди є ми як таке негативне, але у відшукуванні причетного, власне, наприкінці поеми створюється інше ми оцих самогубців, група їх, які запідозрені в чомусь живому. Знову таки, ну, в принципі, десь Чупай, власне, каже, що я зараз знайду, що вони запідозрені в чомусь живому, і тому вони не можуть померти, отже, не можуть воскреснути. І це необхідність пережити смерть як єдиний шлях. Вони всі зберуться і довго говоритимуть про те, що сама лише підозра в живому не дає їм піти з цього світу і воскреснути не дає, і примушує бути нарочито існуючим. Тобто цей образ прикидатися живим є також таким, що пронизує творчість Григорія Чубая. І, власне, тут з'являється постать невідомого. Якщо читати один з прочитань взагалі творчості Чубая, це присутність когось невідомого. Є навіть текст, який називається «Хтось», або текст про осінь, які вказують на страх перед невідомим. Тобто є різні аспекти. Є, наприклад, це «Хтось», мені здається, що «Хтось невідомий», тут воно є, «Невідомий». Так, хтось невідомий має прийти і знищити нас непогрішних, нас праведних, нас святих, безневинних, звичайно, іронічних. Такий образ. І тут мова стає як засіб, не як місце проживання, як оселя духа в Гайдеггера, як предмет, як засіб, яким вони намагаються захистити від невідомого, який кожен мить може прийти. І мені здається, саме чому я думаю, що відчуття відшукування причетного може бути як кульмінація творчості, тому що нарешті хтось приходить. І він приходить, його оточує страх, але він приходить насправді з доброю вісткою. І відповідно з вісткою про те, що Христос воскрес, і тому поема закінчується тим, що попіл, це щось таке неживе, перетворюється на вогонь на самому кінці. От. Напевно, я закінчу на вогні, і все, що я пропустила, то Данило мені скаже. Дуже дякую, Оксано. Мені особисто було дуже цікаво слухати твої такі живі імпровізаційні міркування. Я маю буквально 2-3 запитання, і тоді запрошу всіх до бесіди. Коли сьогодні ти розповідала, я собі співставив твою паралель і твою цитату з вірменського автора, науковця, так? Точно прізвище зараз не вимовлю. Ні, з грузинського. Мамардашвілі. Я перепрошую, з грузинського. І пригадав собі інтерв'ю Віктора Неборака з Юрієм Тарнавським, достатньо давнє, де він аналогічну модель застосовував до Шарля Бодлера, так? Тобто всі ми знаємо Шарля Бодлера як поета такого декаденського, його збірка «Квіти зла», вже сама назва говорить про якусь таку майже демонічність. Але Неборак, власне, там намагався говорити про Бодлера якраз, що він намагався опуститися донизу, пізнати цю темряву тільки заради того, щоб піднятися потім догори до світла, так? І Неборак вважає, що це зрештою з Бодлером і сталося, так? І мені здається, що це така, може, навіть і універсальна модель для поета, який не може не торкнутися тої темряви, того чогось, ну не те, щоб низького, але дуже
підземного, можливо, такого, так? Бо низи теж є цілком позитивні, йдеться про якісь інші екзистенційні низи. І мені одразу спадає нагадку такий один музикознавчий термін, який не застосовується в літературознавстві, який називається модуляція. Може, він достатньо такий умовний, тобто йдеться про таку, я точно не проінтерпретую, але йдеться про такий перехід, так? З одної тональності в іншу, чи можливо з якогось одного такого, з одної музичної теми в іншу тему. Дуже гарно це в творчості Йоганна Себастьяна Баха можна побачити, почути, власне. Мені здається, що якраз Чубай – це хороший приклад модуляції, коли відбувається не тільки модуляція від темряви до світла, але, наприклад, відбувається така, ну, майже біографічно-ідентичнісна модуляція, так, яка пов'язана з тим, в яку епоху він жив, в яких умовах він змушений був працювати, так, 60-70-ті роки. І від такого терпіння, від поганих умов для того, щоб бути вільним і бути собою, він все-таки в результаті, можливо, вже для нас, може ще не для себе, але вже для нас, входить в стан очищення, так, в стан через сповідь до світла, використовуючи його такі поетичні тропоси. Я собі теж пригадую таку цитату з Богдана Ігоря Антонича, яку він сказав в одній зі своїх статей, про те, що своє мистецтво треба таки протерпіти. Тобто таке враження, що оцей досвід терпіння і, власне, досвід мовчання, апелюючи до твоєї роботи, є конче необхідним для того, щоб піднятися до того світла. І в мене є таке питання, знову ж таки, апелюючи до теми сьогоднішньої бесіди, чому поети, навіщо поети? Чи Грицько Чубай є, власне, цей досвід мовчання, який вже, можливо, з нашої такої інтерпретаційної точки зору був йому подарований тільки через те, що він жив в Радянському Союзі і, в принципі, дуже багато хто переживав такий онтологічний стан, в тому числі Ігор Калинець, наприклад, і інші. Чи все-таки це універсальна модель? От Гайдеггер, очевидно, що говорить про якусь універсальнішу модель. І, напевно, є якісь такі повторювані ситуації зі століття до століття, з епохи до епохи. Наскільки Чубай є в тому своєму досвіді терпіння, очищення, мовчання, говоріння, і говоріння, мовчання, говоріння знову, наскільки він є універсальний, наскільки це його внутрішня екзистенційна ситуація, а наскільки вона є вже зумовлена тими обставинами культурно-історичними, суспільними, державними? Дякую. Так, це напевно, тобто я впевнена, що це є насамперед щось екзистенційне. Звичайно, що життя в Радянському Союзі воно надавало цьому певну форму, але ну тяжко гратися так, якби, але мені здається, що ну, от, ця дорога через темряву до слова, принаймні. Я думаю, що це щось універсальне для поета. У той, звичайно, в той період це була така форма темряви, така форма трагедії чи така форма життєвого досвіду. Але, наприклад, я з цим зіткнулася, коли я спробувала зіставляти власне Еліота, який не жив в Радянському Союзі, не жив в тоталітарній державі, але якби. Є якісь універсальні речі. І тобто багато чого, про що пише Чубай, воно так само застосовано і зараз, як і в Радянському Союзі. Тобто, коли мої ровесники чи молодші, коли ми читаємо «Вертеп», ми дуже багато бачимо такого, скажімо, те, що стосується більш споживацького суспільства, чи просто людської природи як такої. І тому, так, мені здається, що тоталітарна держава це форма, але зміст він десь повторюється. Тобто, якби я не знаю, чи я до кінця відповіла, але дуже дякую. Я отримав відповідь, і вже для наших гостей хочу сказати про те, хто не бачив цієї роботи, навіть принаймні з автореферату, що тут другий, як на мій погляд, центральний розділ присвячений все-таки темі мовчання і тоталітаризму. Але коли я читав цей розділ, то не тільки впізнавав Радянський Союз, але впізнавав також будь-який тоталітарний режим і, зрештою, впізнавав якусь тоталітарність, яка може в нас зустрічатися повсякденні, так, елементарно навіть
ті моделі, які застосовують тоталітарні люди, які без сумніву є серед нас, і очевидно, що це нормально, впізнаються в цьому. Так? Тобто мені здається, що тут не випадково ти говориш про якусь таку певну універсальну модель. Mm-hmm. От. І тоді, повертаючись до теми говоріння і мовчання, так, це, направду, якийсь такий дивовижний авторський ключ Грицька Чубая, насправді, теж дуже універсальний. Я би хотів так підводити помалу до можливих відповідей, можливих спроб відповідей на запитання, навіщо поети. І якщо, наприклад, розділити так наше таке поетичне існування на дві частини, говорити і мовчати, то є от те, що ми підкручуємо постійно вольюм звук в наших приладах, в музиці, наприклад, в наших музичних таких програвачах. І можна говорити тихо, можна говорити голосно. Так, ми знаємо, що є ось цей ефект, що крик може мати якийсь ефект добрий, може мати ефект зворотній. Навпаки, говоріння тихо може бути непочутим, але може навпаки мати більшу силу. І так само мовчання. Може бути мертва тиша, і мовчання таке, власне, пов'язане з темрявою, з чимось таким бездонним, а може бути мовчання неймовірно промовисте і дуже живе. Так, це теорія живої тиші, мертвої тиші. Мене цікавить досвід Грицька Чубая, мене цікавить, як це відбувалося в його період, конкретний культурно-історичний період, щоб ти так актуалізувала якісь свої ідеї, свого дослідження про те, як мовчить Чубай. І знову ж таки, тут якийсь універсальний момент закладений, так? Як він мовчить? Чи він голосно мовчить? Чи він промовисто мовчить? Чи він епатажно мовчить? Чи він тихо мовчить? Яка сутність цього мовчання? Що це мовчання йому дає? І врешті, коли він повертається до говоріння, теж, яке це говоріння? Тихе чи голосне? Ну, напевне, тоді нам доводиться насамперед думати про поему, яка мала цю назву. Говорити, мовчати, говорити знову, але це через хвилю. Мені здається, що для поета мовчання скоріше, ну хоча кожен, не для кожного, а для Чубая, мовчання це завжди, скажімо, певна якась важкість. Особливо, якщо ми говоримо про поетичне мовчання, як оця пауза в творчості, то всі спогади, які ми маємо про цей період, доводять, що це є важкий період. Цей період, безсумнівно, страждання. І поет прагне висловитися. Навіть оцей вже згадуваний мною, що я вже згадувала образ, без піаніно в голові. Так? Ти мусиш це висказати, інакше воно тебе мучить, інакше це як якась вина перед тою особою, яка там ходить з музикальними пальцями. І відповідно, є постійно це прагнення говорити. Мені здається, що є, напевне, поети або люди, які мають більше... Можливо, це приходить пізніше. От ми знаємо, що Олег Лашега вже в свої пізні періоди творчості говорив так, що я пишу, раніше я писав один рік на вірш, тепер я не пам'ятаю дослівно цитати, тепер я пишу там один вірш на 10 років чи якось так. І це, напевне, принаймні так, як і мені здавалося з цієї цитати, воно не було аж таким, як стражданням, це навпаки було ніби пошук цього короткого тексту. Але для Чубая, мені здається, що оця неможливість говорити, це завжди було мукою, тому що були ці те, що він хотів висловити, воно постійно йому з того, що я розумію. Потім, чи мовчання голосне, чи тихе, ми маємо... Ну, от Москалець говорить про образ пророка, так? Який пророк, який... Ну, непочутий пророк, чомусь пророк майже завжди непочутий. І, тобто, в цьому десь є і його така постать поета, тобто, навіть самостворений його міф в тому, такому говорінні, яке, принаймні, герметичне, або не одразу почуте. От, в тому плані можна сказати, що це мовчання дещо голосне, напевне. От, поема «Говорити, мовчати, говорити знову», яка є говоріння після мовчання, мені здається, що вона промовлена майже пошепки, вона дуже інтимна. Це є текст від «Я до ти», тобто він починається. Я так довго мовчав, ти ж бо знаєш, як важко було мені. В тому плані це є щось, що тільки можна говорити дуже тихо, і про що треба, до чого треба дуже важко прислухатися. Цей текст. Його, його, так.
Напевно, я не все відповіла, але частина. Дякую, насправді все. І останнє таке підсумкове, напевно, моє запитання. Очевидно, що всі, хто побачив наш семінар, назву нашого семінару, хотів би почути якісь такі, ну, приблизно конкретні, можливі відповіді, навіщо поети. І скажу тільки те, що прочитавши роботу твою про мовчання тільки, так, насправді я прочитав роботу загалом про творчість. Мені здається, що мовчання – це та категорія, той стан, можливо, навіть можливість поета перебувати в тому стані, є відповіддю на насутність творчості. Що таке творчість, для чого вона потрібна, навіть якщо нам важко це висловити. До речі, про мовчання згадав собі ще таку гарну цитату з пісні Скрябіна, автором якої є не тільки Кузьма, Андрій Кузьменко, але також Андрій Підлужний, «Мовчати». Там є така фраза «Давай я помовчу тобі просто на вушко». Так, мені здається, дуже воно суголосне з Чубаєвим досвідом, хоча, звичайно, це елітарна культура, це поп-культура. Але який я би міг зробити висновок з твоєї роботи? Навіщо поети такі, як Чубай, і що з ними робиться через мовчання? Отже, їхнім завданням, але і їхнім станом є, наприклад, вслухатися в тишу, так, вміти розвивати в собі здатність чути тишу. Відповідно, потім її якось своєю тишею продовжувати. Ту тишу, яка нам подарована від природи, намагатися її через себе якось транслювати. Потім намагатися себе перетворювати, так? Настоювати, можливо, себе, так як ми настоюємо вино, яке чим довше, тим є краще, смачніше. Тільки тут йдеться не про вино, а про якийсь такий енергетичний згусток, якщо можна так сказати, так? Якась субстанція, поет як субстанція, якась певна енергія, яку треба настоювати мовчанням. До речі, абсолютно відомою є відомим таким досвідом монахів, справжніх монахів, які мовчать навіть, можливо, не через те, щоб себе покарати за щось, а через те, щоб настоятися. Ну і мені здається, що неминучим є оцей суспільний фактор митця, поета, не через те, щоб він йшов на барикади, а через те, щоб він просто показував собою щось інше, що може бути так. Може бути людина, яка спілкується з природою і намагається випромінювати щось інше. Можливо, собою пригадувати про якусь первісну ідентичність людини. Бо мені здається, що поет, як велика дитина, це та істота, яка власне пригадує про якийсь первісний стан цілого людства, стан пошуку гармонії, яка чим далі, тим менше є присутня в нашому житті. І от чи я десь в тому напрямку мислю, чи я в тому напрямку думаю, і яка би була твоя версія тої відповіді Грицька Чубая на питання «Навіщо поети?» Дякую за питання. В принципі, можна було просто сказати так, ти правий, і я правильно зрозумів. Що би я ще, напевно, від себе додала? Я тепер почала читати таку книгу, яка вже давно написана і давно опублікована, звичайно, Рубчака. І він там десь в передмові Марії Ревакович говорить про те, що в нього він має таку уяву міфу творчих поетів і пісни творчих поетів, тому що поезія корениться в пісні і в міфі одночасно. І що він, звичайно, надає перевагу міфотворчим поетам. І якщо прийняти цю таку категорізацію, то можна, звичайно, сказати, що Григорій Чубай є міфотворчим поетом, який в тому найвищому сенсі, який хоче нам показати, або мусить нам показувати, незалежно, не знаю, чи хоче, але це його таке політичне покликання, дійсно, як жити, або як мислити. От. А, і, власне, мені здавалося, тому що кожен аспірант насправді проходить через такий момент само, напевно, якоїсь кризи, для чого я взагалі це все роблю. Сидиш собі десь там щось читаєш, пишеш, і з людьми не говориш, нікуди не виходиш. І відповідно, це була десь моя відповідь, що поети показують нам, як автентичніше жити. І ну, скромна роль літературознавця зробити це більш почутим, напевне. І я, коли Данило говорив, я рилася в паперах, тому що назва нашого семінару була такою алюзією до тексту Гайдеггера, і я його
собі принесла, я хотіла знайти, але... Там, мабуть, це, бо тому що треба було все читати, але це... Є, він говорить про поетів як відважніших, як ті, які... зараз, про спів, це та... вони є тими, які кажуть більше, які можуть сказати більше, бо їхній єдиний подих, на який вони відважніші, є іншим подихом, іншим казанням, ніж будь-яке інше людське казання взагалі. Цей інший дих вже не змагається за те чи інше предметне. Він є подихом заради нічого. Казання співця каже цілюще ціле світового тут буття, що невидимо займає місце у світовому внутрішньому просторі серця. Спів навіть не йде слідом за тим, хто має казати. Спів – то належність до цілого, з великої літери цілого, чистого стосунку. Співати – то бути залученим силою вітру, непочутої середини повної природи. Спів сам є вітром. Тобто, ну, настільки я собі розуміла, цілий цей текст є таким десь описом про те, що людина через текст навіть через самоусвідомлення, через опановування світу, через технічний прогрес поставила світ як предмет, як об'єкт. І відповідно вона його десь змінює, здобуває в покорі, але через це вона втрачає з ним зв'язок, як суттєвий зв'язок. І поезія – це є той спосіб повернутися до зв'язку, який дає до цього стосунку, який дає нам ну, це автентичне буття. І, звичайно, як і інші тексти Гайдеггера, ці слова є десь неймовірно складні, і часом може виникнути питання, як це сказати простіше. І ну, простіше це можна сказати поезією, напевно. І так, тут я закінчу. Дякую, Оксано. І запрошую до запитань, коментарів, реплік. Будь ласка, я підходитиму з мікрофоном. Ми записуємо нашу сьогоднішню подію. Тарас Пастух. Дякую, Оксано, за такий гарний виступ. Я, власне, міркуючи про те, навіщо поети, сам от ідучи на цю зустріч, міркував собі. І ти добре сказала, що вони... Поети, вони дають нам відчуття автентичності. І вони це здійснюють в різний спосіб. Шевченко це здійснював в якомусь божественному посланні. Антонич це здійснював, давав якусь автентичність цієї природи і зображував місто в відповідних барвах. Чубай, от мені, по автентичності, він давав... відчуття того, що як не, те, що відбувається, так не повинно відбуватися. І він висловлював протест. І, власне, лише говорив, що у Чубая було оце його... Чубай кидав слова. Якщо лише казав, що я їх так в темряві намацував, то Чубай їх кидав. У нього був оцей в позиції лише найвищий театр. Театр – це поставання слова, поставання цієї культури, найвищої цієї культури. І Учибай це робив. У Лущега автентичність, а там, можливо, навіть і говорити з автентичністю пов'язана і свобода. Лущега, він вдавався до такої алюзії. В Китаї був звичай, що коли хату роблять, будують хату, запрошують робітників 9, а 10-го наймають людину, яка нічого не робить. Вона там в холодочку сидить, потім дивиться, як там качки плавають по ставочку, пішов, щось поїв і просто ходить біля. І оця людина не давала їм здуріти. І оце Лишега, Чубай, власне, і творив той, щоб не давали здуріти. І от коли ми говоримо про оце феномен мовчання, що би ви сказали? У нього там оця формула дуже цікава. Говорити, мовчати, говорити знову. Ти спочатку говориш, потім ти мовчиш, а потім говориш знову. І сама ця поема, власне, є і подавання оцієї мовчанки і того всього трагічної ситуації, які він пережив. І знову ж таки, можна ще один ракурс дати, коли ми пам'ятаємо, що Чубай там палив свої рукописи. І от що би ви сказали з цього приводу? Чи
Що це за феномен мовчання в такому випадку? Дуже дякую. Так, спочатку, напевне, є ще такий момент, про який я десь не говорила в цій доповіді. Момент, коли ніби мова втрачає свою автентичність, коли втрачається довіра до мови. І це є феномен і загалом не тільки там тоталітарний, це є, про це ми маємо і в постмодернізмі дуже багато таких думок. І мені здається, що от є своєрідна відвага усвідомити це і все одно говорити після того, якось так. Тобто є поезія, яку я десь собі, так, це з невідомого, коли він говорить про те, що називання, яке руйнує ніби автентичність мови, і люди використовують мову як засіб. І от, мені здається, що... Я відійшла від теми питання. Тобто, про що я хотіла тут сказати, що от в поемі «Говорити, мовчати і говорити знову» серед інших речей є оце від, ніби, як ризикнути знову довіритися мові, тому що можна просто мовчати після того всього. Після мови, яка є обманом, яка стає предметом пропаганди, яка стає тільки засобом упокорення речей і людей, і реальності, і можна просто було б від неї відмовитися, як говорить Сюзан Зонтаг, так, що кожен поет має, кожен митець має спокусу мовчання, повного мовчання, тому що це є повне звільнення від такої будь-якої диктатури, навіть там читача і так далі. І відвага і відповідальність в тому, щоб говорити знову. А момент про паління рукописів, так, я пам'ятаю, що я мала про це якусь думку рік тому, напевне. Мені здається, що є момент браку, звичайно, контексту. Тобто, коли мені здається, бо я, звичайно, в той період не жила, і це моє уявлення, коли це тільки самодавно середовище, і ти не маєш ніякого відгуку, і ти не знаєш, чи ти взагалі, для чого воно взагалі, цей голос. Тобто брак резонансу – це теж у нас форм якби мовчання. Коли ти говориш тільки сам до себе, чи ти взагалі говориш. І мені здається, що це є один з аспектів. Тобто творчість перебуває десь поза будь-яким середовищем, і яка може бути тільки загрозою. Тобто ці рукописи, невідомо коли їх хтось прочитає, невідомо коли. А з іншого боку, завжди є ймовірність якогось обшуку, завжди є ймовірність, що це буде використано проти тебе. І навіть до таких абсурдних, ніби то тексти граматичні, нічого політичного, можливо, в них немає. З іншого боку, якщо вже можна було там сказати, що от Марія – еротична поема, то тоді будь-яка інша безглуздість, звичайно, також можна очікувати. Це є десь такі мої здогади. Є момент про сам сумнів собі. В одному з листів, такого здається до Олега Лишея, він каже, що все погано, є кілька хороших текстів, все інше погано, треба писати нові десь так. І мені здається, що також це є важливий момент. Поет бачить завжди, воно завжди недосконале для нього. Мабуть, також і це. Можливо, також пані Галина знає правду, а ми тільки здогадуємося, чому ті рукописи горіли зрештою. Це гарний театр. Пані Галина, можна мікрофон, будь ласка? Галина Чубай. Та я не збиралася, я літературу знала. Але мені просто дуже дивно, навіть не дивно, я закоплююся Оксаною, наскільки правдиво і наскільки людина могла відчути Чубая, так як ви відчули. Молода, абсолютно молода особа, і як ви його відчули, і так щиро, гарно ви це подали, хто такий Чубай. Я вам дуже вдячна за це. І мене ніби кинуло десь назад, там років, не буду казати скільки, але багато років. Але щодо паління рукописів, це з одного боку була шалена сцена ревнощів, це був такий дуже театр, дуже таке позерство, там не тільки рукописи горіли, там горіли мої подарунки деякі, він привозив десь далеко, там багато чого, обручки літали і таке. А так, Чубай був дуже цікавий в тому відношенні.
І, власне, його таке, таке життєве кредо його було, що його не цінять, його не друкують. І він метався сюди-туди, і йому було дуже важко через це. Так, це дійсно, Наталочко, це своєрідний такий протест проти цього всього, що відбувалося. Ну, як ми пам'ятаємо, навіть Космос Калецький, який він палив оце, свої, навіть вже пізніше, набагато пізніше, ніж тоді. Але я не думаю, що оце говорити, мовчати і оце мовчання було пов'язано з цією епохою. Я думаю, що він все-таки був більш універсальний. І він не опирався на ці життєві колізії, на це все. В мене була велика суперечка з ним щодо світлої сповіді. Я кажу, ти мені присвячуєш, от щось таке, от поясни мені, будь ласка, чому ніколи до губ твоїх лишається півхобіку, звичайно, багато було ще мені. В тому сенсі, що кожна дружина, кожна вона б хотіла, отак як Малкович присвячує Ярині. Він каже, ти просто не розумієш. І я дійсно, коли читаю кожен рядочок світлої сповіді, то майте на увазі, що це все відбувається зараз. Те, що він написав, і оці «Немає свіча донька жодного, тим не мала себе чужої», це воно дуже передбачливо. Розумієте? Так. І настільки, що аж мурашки бігають, що настільки людина, звичайний сільський хлопчисько, але який великий поет. Я дуже вдячна всім, що врешті-решт через стільки років його оцінили, він десь тут витає, я вірю, що він десь тут є, що оцінили його настільки, звичайно, що це би було при життю, але невідомо, як би воно склалося, ви розумієте? От я весь час думаю, яким би був Чубай сьогодні? Знаєте, важко уявити. Дуже важко уявити. Ну, якісь міри з'являються в часину. Ну, так. А, звичайно, так. Ти маєш рацію. Звичайно, що він ніколи би не думав, що, от, власне, його поезія... Я завжди називав, що це герметична поезія, що це постмодернізм. Він ніколи не пов'язував це. Він каже, ну ти розумієш, це я зараз так усвідомлюю. От Соловейко співає, і його треба аналізувати, чому він так співає. Я так зараз вважаю. Ну а я, кожен рядочок, кожен цей його посвист Соловейка, ну це ж важко, правда? Це ж просто неможливо це зробити. І я вважаю, що так і поезія. І він, власне, зі мною сперечався в тому відношенні, що ти не шукай подібності, ти не шукай оце якогось зв'язку саме з реальністю. Оце так мені воно пішло. Логіки. Так, воно мені так, воно так має бути. Розумієте? Це своєрідна віртуальність. Тому що поет, очевидно, зв'язаний з космосом, і це космічна поезія. І бачите, через він мені так і говорив. Мене зрозуміють через багато років. Воно так і сталося. Уявляєте, що людина в 33 роки помирає, в 82-му році скільки років минуло? 36. Це майже чиєсь життя. Розумієте? Це для когось чи... історична епоха. Історична епоха. І я так думаю, що от він володів... Так. Це він дзвонить. Він володів даром передбачення. Я дуже вдячна вам за сьогоднішній день. Це мене ніби... Знову я з Грицьком. Дякую дуже. І ми теж дуже дякуємо пані Галині. Я собі дозволю одну ремарку вставити, бо потім знову може по-іншому піти. Насправді Грицько Чубай є культовим і є вже давно культовим. Але інша справа, що ця культовість, наприклад, присутня в якихось усних бесідах, в слуханні музики гурту «Плач Єремії». Але нарешті ми маємо вже зафіксовано це в якомусь такому форматі цивілізованому, науковому, інтелектуальному, дуже проникливому.
А стосовно Чубая, це просто моя суб'єктивна думка. От пані Галина, мені дуже подобається, як пані Галина мислить. Дуже подобається. Просто мушу сказати, що далеко не всі близькі родичі видатних людей так мислять, деколи вони дуже далекі до того, що відбувалося всередині. Я собі згадую цитату з Валерія Шевчука, з його роману знаменитого «Дім на горі». Там якось так було, що люди можуть жити поруч одне одного дуже багато років, а інколи навіть не здогадуватись, яка музика грає в їхніх серцях. Так, на жаль, така ситуація є часто, і я дуже радий, що тут є цілковито навпаки. Але я собі згадую таке, що коли мене, наприклад, питають, що би сталося з Антоничем, якби він дожив до 39-го року і не став би Совєтський Союз, я кажу, що нічого би не сталося, бо він не дожив і так мало бути. Так само і тут, я думаю, попри весь трагізм ситуації Чубая, те, що він так мало прожив і мав такі різні екзистенційні проблеми, пов'язані з КГБ, з тими всіма моментами дуже складними. Я думаю, що це якась така є вищий задум в тому. От. І також хочу ще потішитися і потішити, можливо, всіх, що в цьому семестрі одна з моїх студенток в Українському католицькому університеті написала блискучу роботу семестрову про власне те, що робить Тарас Чубай з поезією Грицька Чубая. Про це теж немає нормальних, глибоких, методологічно якихось якісних досліджень. Я дуже надіюся, що це початок чогось більшого. І запрошую до подальшої бесіди. Тарас Лучук, науковий керівник цієї роботи. Це опускаючи всі інші титули. Я так хочу. Мені приємно, що Галя Чубай серед нас. Отже, і я тут, які мені питання ставити Оксані? Я тоді поділюся декількома своїми міркуваннями, але не пов'язаними безпосередньо з кандидатською дисертацією, дисертаційним дослідженням, а ось такий ширший контекст. Якось так мимоволі і Тарас Постугоро, і Галя, і Данило, врешті-решт Оксана, і ще я можу сказати. Ми можемо так подивитися на свій простір, що взагалі-то сучасники мають дивовижну властивість, але в цій дивовижній властивості теж є провідентність, тобто якийсь божий план, що всі сучасники найкращих поетів просипають. Проспали. Проспали Антонича у свій час. Проспали Грицька Чубая у свій час. Ми проспали Назара Гончара. Тобто я говорю про ті фігури, які, по суті, творять інтелектуальний клімат нашого міста. Про патрона цього музею то окрему розмову, бо це, в принципі, тут вже замішана ідеологія. Я маю на увазі Івана Франка. Коли Іван Франко перетворився на ікону, врешті-решт перетворився на купюру. Тобто це інші речі. Тобто ми ніби так сприймаємо, що Львів – це місто Івана Франка. А тим часом це є місто, я не побоюся цього слова, більших поетів. І про них я згадав. І мені, звичайно, що приємно, що Грицько Чубай тепер може промовляти мовою мудрих знаків. Тобто він вписаний в нормальний семіотичний, як би я сказав, контекст. Взагалі-то Грицько Чубай, бо ми то ясно річ можемо говорити про нього як про персону, але все-таки говоримо про як якусь онтологічну самодостатню цінність. Отже, Грицько Чубай – це є «Дінг Анзіх». Це є річ в собі, закрита. І, властиво, Оксана знайшла якийсь такий ключик, яким вона може людською мовою. Це, властиво, до речі, теж ще зміна парадигми академічної. Бо ми знаємо, що, мовляв, я вже опускаю всі такі формальні потреби, що треба писати, мовляв, мудрою, або, як ми з Оксаною іноді говоримо, поукообразною. Правда? Бо тоді це вважається, що воно буде, його можна буде надрукувати в якомусь виданні. А Оксана запропонувала цілковито інший стиль. І я в стиль викладу, я в цьому її підтримував, щоб говорити про нормальні поетичні речі, нормальною, зрозумілою, але одночасно і науковою мовою. Зрештою, як Оксана викладає свої думки, то ми теж черговий раз, але в цьому приміщенні вперше, маємо змогу пересвідчитися. Отже, Оксана, я тобі дякую, що ти
моя аспірантка не була, а була, є і буде. Дякую. Богдане, будь ласка. Богдан Пастух. Ви знаєте, мудрі люди кажуть, коли можеш мовчати, мовчи. Ну, в цій ситуації я змовчати не можу. Насамперед, я хочу привітати Оксану з завершенням цього такого дійства, цієї всієї процедури. Мені здається, засадничо, коли це все починалося, то цей тандем Оксана і Тарас Володимирович, він був апріорі безпрограшний. От, це з такого засновку. Що стосується безпосередньо сьогоднішньої розмови, сьогоднішньої теми «Навіщо поети?». Ми ж зрозуміємо, що ми не знайдемо відповіді зараз тут, так? Я буду зараз апелювати до тих речей, про які говорили ви сьогодні, про Мартіна Гайдегера, який згадує, постійно апелює до Гьольдерліна, так? І ми, я, власне, зараз не буду говорити про поезію його, а скажу про прозу. Мені видається, що чому він побутує так в його розмислах. Тому що, коли ми читаємо прозу Гьольдерліна, ми постійно існуємо в певному відчутті такої композиційної найвищої точки, яка, в принципі, не спускається. От мені видається, що коли Гайдегер говорить, що таке поети, чому вони є, то поети є, власне, ті, які користуються мовою, і коли вони називають якісь імена, коли вони називають речі, то є відчуття того, що ця річ названа вперше. Ось для чого вони потрібні. Світ відкривається по-новому, зовсім по-іншому. І в цьому моменті, мені здається, навіщо поети, власне, для цього вони потрібні, для постійного відкривання. Згаданий сьогодні Мераб Мамардашвілі, я думаю, що ви цитуєте естетику мислення, так? Чи кантіанський роздум, але це, здається, в естетиці мислення, те, про що ви говорили. У нього є дивовижні речі, мені здається, вони абсолютно так вкладаються в поезію Чубая. Він говорить там про те, що радість мистецтва, як і радість поезії, радість будь-якого виду мистецтва, вона, власне, полягає в тому, що коли тобі дуже болить і ти відчуваєш, що ніби ти падаєш і у тебе опускаються руки, я зараз точно не можу процитувати, але про опущені руки там точно мова йде, то ти в спогляданні можеш переживати радість, а поети можуть її транслювати. Мені здається, в цьому теж вся фішка поезії і поета безпосередньо також в цій трансляції речей, які інша людина під певними іншими обставинами не може відчути. І нарешті от ви говорили про втрату відчуття приналежності мови до речей. У Моріса Мерло-Понті є таке поняття, як мантія мови, яка з'єднує слово з річчю. І от, власне, поети також створюють цю свою рідну мантію, по якої ми, перебираючи пальцями, доходимо безпосередньо до істинності речей, до того, тоді заглядаємо в ту печеру, про яку писав Платон. Я вас ще раз вітаю. Це прекрасно, що Данило придумав цю всю історію зробити. Вас, Оксано, цікаво слухати. Роботу я читав, робота прекрасна, на одному подиху пролетіла. Ще раз мої вітання, ви молодець. Дякую, Богдане. Чи може в когось є ще запитання? У мене є ще одне на кінець, але це вже на кінець. Немає. Я хочу проапелювати, це такий буде вже фінал нашої бесіди. Ми говорили про тих людей, які відійшли, в молодому віці, Антонич, Чубай. Але також є люди, зокрема середовище Чубая, з того часу, з подібною долею, які є сьогодні серед нас. Наприклад, Ігор Калинець, один з моїх улюблених поетів, якого я останній тиждень читаю кожного дня чомусь. І наступним таким твоїм колегою, тобто людиною, яка буде захищати дисертацію, є Назар Данчишин, який, на жаль, сьогодні чомусь не прийшов, який пише про, власне, Калинця, Чубая і Кудлика. І знаємо, власне, долю пана Ігоря, творчу долю, так, про його таке відкриту заяву про те, що він на початку 80-х вже не буде писати вірші, він лишається імпресаріо себе колишнього. Хоча він багато понаписував дитячих творів, інших текстів. І це така інша модель, так? Модель повного замовкання. Якщо Чубай
переживає і якось так, власне, рефлексує, транслює цей свій стан такої синусоїди, можливо, ну, важко це окреслити, то Калинець відкрито говорить, що все. То вже інший Калинець. От мені цікаво, яка би твоя була інтерпретація тих моделей мовчання. Ми знаємо про збірку Ігоря Калинця, підсумовуючи мовчання, про те, чому Ігор Калинець закрив питання, говорячи такою моденною мовою, чи хто цей Ігор Калинець сьогодні, наприклад, яким би все-таки міг бути Чубай, який би, якщо б він жив сьогодні. І на цьому ми якраз зробимо такі три крапки в цій бесіді. Так. Ну, насамперед, я десь, мені здається, що це Юнга, хоча я можу помилятися. Хтось з філософів сказав, що західна цивілізація через те, що ну, центральним образом для, принаймні, європейської десь цивілізації, ми маємо образ Христа, який помер в 33 роки, і, відповідно, ми не маємо доброго ніби образа, скажімо, старшої людини. Тобто десь, ну, є якісь там приклади для наслідування, звичайно, але є якийсь оцей брак. І тому мовчання, наприклад, Ігора Калинця зараз, це щось, мені здається, зовсім інакше. З того, що я мало, на жаль, можу так сказати, ну, базовано чи на текстах, чи так, але з того, що я розумію своїм таким обмеженим цим знанням, що він є дуже відповідальним поетом. І тобто він не хоче, скажімо, писати щось, яке буде гірше від того, що він вже написав. І він не довіряє собі вже зараз, ну, щоб не довіряє собі поезії, тому що і це є його така ніби відповідальність. Тобто, і мені якби, ну, просто це інший, тобто Григорій Чубай помирає якби в такому піку творчості насправді. Та? І Ігор Калинець просто, напевне, хоче, ну, це інший період, це інший образ, тобто образ поета, ніби такого мудреця, так, який більше існує, вже є, щоб дати пораду, щоб згадати про когось, але він вже, от, якби один з іпостасей поета, це є той, хто, ну, принаймні так мені побудувалося, це є той, хто як герой, так, занурюється в невідоме і виносить нам з нього якісь скарби, якісь свої тексти. І, відповідно, коли людина вже приходить в той образ мудреця, старшої такої людини, він вже не є героєм, він вже не йде сам невідомо. І, можливо, через це, наприклад, Ігор Калинець мовчить, тому що тепер вже інші покликані, щоб писати. Дуже цікава відповідь. Але все-таки я вирішив надати слово панові Олегові Дудичу, який має запитання. Так, люблю афористичні відповіді. І, зокрема, мене цікавить марійська тема в творчості Калинця, бо згадується Христос, згадується це. А марійська тема тут згадалася лише в тому, що Марія чи то еретична поема, чи ні. І щось кілька слів на ту тему, можете? Дякую. Чи відбувається про Чубая, не про Калинця? Ну, звичайно. Так, є поема Марія. Я дуже насправді мала її згадувати. Мені здається, якщо чесно, що Назар Танчишин аналізує Марію краще від мене. І, можливо, через... Ну, мені так здається, що він до неї підходить краще. Ми з ним розмовляли часто про, на цю тему. А що я говорила про Марію, це, ну, це дуже такий, може, обмежений. Це, тобто це мені дуже її приємно читати. Я деколи не впевнена, чи я маю до кінця до неї ключа. А мені, тобто я нам її згадала в такому якомусь постколоніальному контексті. Там є образ, що є жіночі образи, традиційні для літератури, там образ батьківщини, образ матері. А інші образи, і Марія, яка нібито є така, ну, найтиповіший жіночий образ, і яка в поемі Чубая є ніким з цих. Тобто вона є і всім, і ніким водночас. І це є таке, як звільнення того жіночого. Тобто вона відходить, танцюючи, і ми не можемо їй впіймати ім'я. Тому що ім'я не може навимовити. Тобто це є такий чистий дух поезії, чи чистий дух невимовного навіть в контексті мовчання, її неможливо назвати. От, то таке кілька слів. Так, можливо, я дуже надіюся, що коли ми прочитаємо повну роботу Назара, то там буде якась краща інтерпретація і більше про це. І, очевидно, запросимо ще Назара, так само, як тебе, на повторну зустріч вже в форматі обговорення повнометражного тексту дослідження. І я, власне, хочу так
з великою приємністю подякувати тобі за те, що ти відгукнулася на такий формат. Дуже дякую Богданові Пастухові, який оцінив те, що ми зібралися. Бо мені здається, що сьогодні було щось набагато важливіше, цікавіше і ефективніше, ніж таке явище, як захист дисертації, який сам по собі є дуже нудний і нецікавий. От. Але, власне кажучи, тут, мені здається, багато таких глибших і підставовіших питань було проговорено, за що я тобі дуже дякую і дякую усім присутнім сьогодні, хто слухав, дискутував і коментував. І побажаємо Оксані подальшого інтелектуального натхнення, а всім нам гарних розмов у домі Франка. І невеличкий анонс на сам кінець, окрім інших багатьох подій, які відбуваються в домі Франка, наступною подією буде подія, власне, 11 червня, в понеділок, о 15-й годині. Нашим гостем буде Марко Роберт Стех, відомий письменник і літературознавець, і популяризатор, менеджер культури. Людина, яка зараз має візит до Львова, сьогодні о 18.30 він презентує перевидання свого роману «Голос у книгарні є», а в понеділок тут, у домі Франка, ми з ним поспілкуємося у форматі «Інтелектуальна біографія». Я думаю, якщо ви слідкуєте за подіями дому Франка, то знаєте про те, що є такий формат. Неодноразово вже він відбувався у Львові. Також я знаю, що Національний університет Львівська політехніка, зокрема Міжнародний інститут освіти, культури і зв'язки з діаспорою, проводить зустрічі з Марком Робертом Стехом. Але якщо вам ближче до дому Франка, то запрошуємо. Ця подія вже є на Facebook-сторінці музею Франка. Ще раз дякуємо і до наступних зустрічей. Щасливо!